400 кілограмів кокаїну виявили поліцейські в середмісті Києва. Велику партію наркотиків доправляли з Колумбії через Україну до Західної Європи. У підсумку вдалої операції поліція заарештувала злочинну групу, до якої належали громадяни Росії, України, Туреччини, Нідерландів та Великої Британії. Вартість такої партії наркотиків на чорному ринку – близько 60 мільйонів доларів. 9 осіб затримали, їм загрожує до 12 років в'язниці. В українському сегменті організатор затриманий, він один із тих, який арештований. До речі, співорганізатор – громадянин Російської Федерації, який мав ідею легалізуватись у нас в державі. Це поки все, що я можу сказати, але це міжнародний канал, міжнародний синдикат.